свіжа група з несвіжими музикантами. ВСП Music Fever Pitch – музична одиниця, яка з'явилася лише 2 роки тому. Проект об'єднав далеко не молодих музикантів. Хтось грав в інструментальній команді Solaris, хтось у Мізантропії, хтось панкував в Награні. Зібравшись разом, колектив твердо вирішив грати легку, доступну та приємну музику. Але попри всі намагання, з поп-хітами не склалось. Fever Pitch одна за одною видавали на гора аж ніяк не попсові альтернативні композиції. В силу свого ніжного віку команда має за плечима не так багато виступів. За межі Запоріжжя цей бенд поки що не виїжджав. Але попри це, з групою вже знайомі європейці. Fever Pitch засвітилися в чаті достатньо поважного британського блогера Адама Маркса, який минулого року склав свій рейтинг 100 незалежних альбомів, які британцям слід обов'язково послухати. Це не рядок в хіт-параді Kerrang, звичайно, але все ж досягнення. Дивимось відео Fever Pitch на композицію «Shadies». Dropped among the shadows.